Антикорупційні скриньки із скаргами відкрили. Листи буковинців розглядають представники громадсько-координаційної ради Майдану. В своїх записках буковинці не лише скаржаться на ласих до чужих грошей хабарників, зокрема чиновників, лікарів та викладачів, але й вказують на посадовців-корупціонерів. Найменше серед цих скарг – листів щодо владників Буковини, а все тому, що одну із скриньок із назвою «Хабарники» в органах влади невідомі викрили з Чернівецького Євромайдану вже через 2 дні після встановлення. В основному пишуть про одних і тих самих людей з органів влади, що вони беруть хабарі за виконання певних послуг, чи то за землю, чи то за просто пришвидшену процедуру в отриманні якихось документів. Також є про лікарів, що вони беруть хабарі за прийом на роботу або за пришвидшення черг. Це зараз систематизується, складається одна єдина таблиця, ми поки що ще колекціонуємо всі матеріали, і після того будемо залучати і адвокатів, і так само людей, які можуть допомогти власне в розслідуванні цих справ, і відповідно будуть направлятися у відповідні органи дані про цих людей. В основному це прокуратура, звичайно, так само і МВС, і можливо СБУ.